Крайнер як проект вже помер. Я би не хотів про це говорити. Кожен з нас є не лише президентом, але і культурним дипломатом. Як побудувати таку довіру в країні, де всі один одного не довіряють? Ми не думали про жодні там законодавчі зміни чи щось подібне. Мені найбільш дивним гасло було «Україна – це Європа». Ми знаємо, що за переписом населення в нас росіян начебто дуже багато. Але яку спільноту вони створюють? Що їх об'єднує? Незалежність українська їм дала можливість національного розвитку. Та гірше, ми дуже часто слухаємо русський реп. Україну поділив Сталін на області, ми зараз цим користуємося. Богдан Логвиненко, український письменник, журналіст, активіст, а головне – засновник України. Богдан, дякую, що прийшли на студію. Вітаю. Ви завжди в інтерв'ю розказуєте, що колись вас питали за кордоном, а звідки ви не знали, що відповісти. Що ви тепер відповіли? Тепер ковід. Можна не їздити нікуди. Відпала ця потреба комусь щось пояснювати. Насправді зараз значно більше. Тобто в мене основна проблема була в тому, що не було якогось візуального матеріалу, яким можна було показати, що таке Україна. Зараз ми створили багато, вже в принципі ми додали якоїсь хвилі такої, вже надзвичайно багато різних проєктів, які показують, що таке Україна, тому і різними мовами ми там вже 12 мовами виходимо. Я думаю, проект «Хащі» точно у вас надихався, тільки вони вирішили показати цю Україну, яку взагалі ніхто не хоче дивитися. Ну, вони більше, це не відео, яке ви покажете іноземцям, бо воно все дуже з локальними контекстами, а ми навпаки, ми беремо часом якісь навіть свідомо поверхневі речі для того, щоб через них показати Україну, можливо, не поверхневі, а такі вершки. Зараз дуже багато в Україні почали говорити про те, які у нас ідентичності, з ким кожна, з ким людина себе ідентифікує. Назвіть свої три ідентичності зараз, які б ви хотіли окремо виділити. Людина. Далі складно. Українець, напевно. І якщо взяти якусь ідентичність з якогось, напевно, якийсь медійник, якась там професійна ідентичність, бо мені здається, що там я з Києва, і мені часом хочеться сказати киянин, але я не уявляю, що це взагалі, хто це такий, тому я не знаю ніякої київської спільноти насправді. Це як львів'янами часто себе називають ті, хто тут живе 2-3 роки, каже, я корінний львів'янин, бо тут вже так довго живу. А чи з'явилось в українців в останні роки така ідентичність, як я ще європеєць? Ви багато їздите? У Львові я знаю багато молоді, які після 17-го року кажуть, ну я ще представник європейської країни. Угу. У мене просто, коли в нас стався Майдан, і мені найбільш дивним гасло було «Україна – це Європа». Ну, тобто я його розумів, поділяв і розумів, що в той момент це важливо, але коли я на той момент жив просто в Південно-Східній Азії, і я, коли казав, що я з України, це нічого не значило, коли казав, що я з Європи, то, ну, окей, десь там. І, в принципі, це вся Європа, це десь там поруч Франція, Україна, Британія, одна фігня. От, тому для мене от десь там з'явилася ця європейська ідентичність, і вона, напевно, це точно не те, що я виділяю на якийсь перший план, але те, що я відчуваю спорідненість, в першу чергу, між країнами Центральної Європи. Я абсолютно легко знаходжу спільну мову з чехами, поляками, там, не знаю, словенами, словаками і так далі. Вас часто питають, чим є Україна, та? Але Україна – це таке досить загальне поняття. Мені більше цікавить, а ким є українці? Враховуючи, що ви ще й
більше 60 країн відвідали, та, то можна виділити їх на фоні інших. От ми намагаємося не давати однозначних відповідей в Ukrainer'і. А зараз ми готуємо такий, ну, тобто ми вже випустили такий мультимедійний проєкт національні спільноти. І зараз ми готуємо книжку, яка називається «Ким ми є». І вона, власне, розповідатиме про різні національні спільноти і корінні народи, звісно, які, власне, якими населена Україна, як вони з'являлися, як вони формувалися в ці спільноти. І мені здається, що однозначно, ну, тобто, власне, Фукуяма писав про те, що в нас ідентичностей вже може бути стільки, і вони можуть так нас урізноманітнювати і нашаровуватись одна на іншу, що, по суті, кожна людина вже може мати якусь власну ідентичність. Але тут штука в тому, що ми намагаємося дослідити ідентичності як регіональні наші, історично, етнографічно регіональні, так і якісь спільноти національні, які є невеликими, там ми прийнято їх називати меншинами, але вони також формують цю відповідь на питання, ким ми є. Ви говорите про спільноти. Це насправді прекрасно, що ми перейшли до спільнот, а не до меншин. Ось, бо меншини у нас в Україні мають якийсь негативний контекст взагалі. Але з другого боку, спільноти, принаймні в тих проєктах, де працював я, це завжди мається на увазі. Ті, хто спільно діють, спільно щось роблять, спільно творять. Але чи ми можемо про наші спільноти говорити як про ті, що спільно щось роблять? Чи все-таки ми за і наші, і українські спільноти маленькі, і ті, які інші живуть, вони все-таки десь окремо, кожна хата з краю? Це дуже хороше питання, насправді, тому що от ми помітили таку річ, нам надзвичайно складно було зняти деякі із меншин, які не є спільнотами. І це, наприклад, російська меншина в Україні. Тобто ми знаємо, що за переписом населення в нас росіян начебто дуже багато, але яку спільноту вони створюють, що їх об'єднує. І якщо в більшості, тобто ми вибрали такий фокус, через який ми розповідали про національні спільноти, це якісь традиційні свята, якісь події, які, власне, показують спільноти. Але ми зрозуміли, що росіян ми не можемо показати, в них навіть немає, ну, тобто, назвіть мені, яке це свято? Новий Гозелів є? Ну, я не знаю, якесь національне російське свято, яке відрізняє їх від інших, і яке вони реально святкують. А натомість ми рухалися за цією логікою, і ми показували різні національні спільноти, яких, власне, об'єднують принаймні якісь традиції, і вони спільно діють справді в цих своїх традиційних штуках. Але ми інакше зовсім показали білоруську спільноту, тому що білоруська спільнота стала спільнотою, коли їй спільно треба було протидіяти, власне, режиму Лукашенка. А до того, ну, складно сказати, що це прям була спільнота. Я вчився на історичному, і нас коли казали, ну, якщо росіян, не так складно виділити, скоріш за все, треба сприймати старовірів, які, каже, коли жили на території Донецької області, то вони, можливо, росіяни. Вони росіян. Не колись. Ми саме так і показуємо росіян, в тому числі в нашій книжці і в цій нашій, в наших мультимедійних історіях. Це виключно старовіри. Так, ну, тобто, ось це та російська меншина, спільнота, яка реально є в Україні, яка, до речі, тобто ми знімали це Запорізька область, на Приазов'ї, Нововасилівка, здається, село, яке там майже, ну, це село Молокан, тобто в старовірів теж є свої поділи, є старовіри, старообрядці, власне, молокани, це от їхня там центральна точка, це ця Нововасилівка.
і в них там навіть є такий контекст, що вони надсилають, ну, тобто їхні родичі, сини воюють в українській армії. І це теж, ну, такий для багатьох з тої сторони незрозумілий якийсь жест, за що вони воюють, якщо та наче армія воює за русський мір, а тут у нас є начебто російська меншина. Ті, скоріш за все, за радянський світ воюють, але в мене є частково, можливо, відповідь на це питання. Я служив теж в АТО, і в мене був росіянин, начальник, командир відділення, і він був росіянин. У нього навіть в паспорті було написано, що він росіянин. Він погано знав українську мову, ну, на розмовному рівні. Його питали, ну чого ти тут? Ти спокійно міг поїхати або до сепаратистів, або в Росію. Він каже, ні. Україна дала мені все. Я приїхав сюди в 91-му році, вона мені дала будинок, роботу, дружину і дітей. Я захищаю свою хату, а не якісь абстрактні речі, які я навіть не до кінця розумію. Олів'є, каже, є не тільки в Росії чи в Україні, але й в багатьох країнах світу, і я за нього воювати не збираюся. Та, ну це насправді... Це і є відповідь, і це теж та відповідь, яку ми знаходимо, от, власне, досліджуючи національні спільноти, албанці України, гагаузи України, євреї України, вони кажуть, що незалежність українська їм дала можливість національного розвитку всередині України. І вони, і саме те, що українців об'єднує, в тому числі свобода, робить їх там українськими гагаузами, а не просто гагаузами. Місто, регіон, асоціація. Перша дуже проста. Місто Львів. Львів? Дощ. Крим. Інжир. Київ. Затор. Донецьк. Аеропорт. Дніпропетровщина. Я не знаю такого регіону. Січеславщина. Та мені ці зразу Петриківка. Закарпаття. Вино. Таврія. Вино? Ні, капуста. Басарабія. Басарабія. Пелікани. Поділля. Мотобол. Україна. Фантастичні люди. Зараз Ukrainer – це більше вже для України, для українців, для населення території України, чи все-таки ще для Європи і світу? Ми паралельно рухаємося, і ми тут не можна це розділяти, тому що кожен з нас є не лише президентом, але і культурним дипломатом. Тобто кожен з нас насправді, переступаючи, не знаю, кордон український, спілкуючись з кимось назовні, або просто в Фейсбуці, часом перетинаючись з іноземцями, ми маємо можливість представляти нашу країну. І Ukrainer намагається займатися якимись наративами, які, власне, об'єднують нас у відповіді на запитання, як ми можемо презентувати країну, через що, через які, можливо, відповіді на ті ж самі запитання, ким ми є. І, власне, тільки в момент, коли ми домовимося всередині, ким ми є, і зможемо давати відповіді назовні, і одночасно будемо транслювати це все в наших мультимедійних матеріалах іншими мовами, тоді ми насправді матимемо і сильну підтримку людську, і, власне, медійні матеріали. Бо нас доволі багато було створено якихось таких
обкладинок України, які не відповідали дійсності. Якщо ми всі разом спільно не розуміємо, що таке українське Полісся, то немає сенсу розповідати іноземцям, бо іноземці приїдуть і скажуть: ну ок, ми приїхали, покажіть нам ваше українське Полісся. А люди кажуть: а що це? А іноземці кажуть: так у вас, ваш же ж проєкт нам показав, ось, і ми приїхали. Ну, тобто, нам потрібно домовитися всередині, що є цінного в Україні, і тоді транслювати назовні. Але ми робимо ці процеси одночасно. Наскільки складно за кордоном показувати трошки іншу Україну, навіть дуже іншу Україну, враховуючи, у нас є дуже сильна діаспора, і зустрічаюся інколи з представниками діаспори, у них класичне уявлення про українську культуру, шаровари, сорочки, пісні, хори. Є дуже різна діаспора, і ми також, це теж один із вимірів, через які ми наче досліджуємо Україну, бо ми маємо спецпроєкт, який називається «Країна зовні». Минулого року ми мали експедицію Німеччиною, цього року Британією. У нас кілька історій виходило таких, одна з Австралії, там одна з Естонії, одна зі Сполучених Штатів. І ми теж певним чином досліджуємо, якою є, якими є ці спільноти українські за кордоном. Вони є дуже неоднорідними, дуже залежать там від хвилі міграції, від там якихось умовних контекстів, які склалися там вже з роками. І насправді, знову ж таки, з усіма українцями, що живуть за кордоном, потрібно домовлятися про ці наративи, якими можна зараз презентувати Україну назовні. Просто з ними переважно ніхто не працює, тому вони з собою винесли ті, які були актуальними на той час, коли вони виїжджали за кордон, законсервували їх і продовжують ними користуватися. А ми пішли далі і дивимося, і питаємо в них, типу, а що це у вас, що це ви такі несучасні? А ми просто дуже мало в діалозі. У всіх сучасних проєктах ставлять завжди такий пункт в кінці – імпакт, вплив на щось. Ukrainer на що вплинув і як вплинув на Україну? Я би не хотів про це говорити, бо мені здається, що я що це якесь питання, на яке треба там вихвалятися якимось. Це добре, інколи, якщо себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Ну, але краще, коли хтось назовні говорить про вплив, ніж сам розповідаєш про якісь кейси, які насправді спричинили до якогось впливу. Добре, тоді я попробую. Крім того, що спільноти, а не меншини, це взагалі супер. Більш ніж упевнений, що точно піддивились десь у вас. Чи можна говорити про те, що ви... Ми коли створювали цю всю штуку, таке поняття, як національні спільноти, воно не гуглилось, тобто його не було. Та. І, власне, це також, це наша якась власна, ну, тобто ми зрозуміли, що не брендували її чи щось таке, тобто ми зі спілкування з національними меншинами на той момент, створюючи такий спецпроект, ми в діалозі зрозуміли, що меншини для них звучить образливо. Окей, давайте спробуємо знайти якийсь замінник. Ми не думали про жодні там законодавчі зміни чи щось подібне. Будь-який замінник, який зможе бути об'єднавчим, а не власне уміншительно-ласкательним. Чи можна десь говорити, що ваш проект повертає українців як з небес на землю, або просто додому, показуючи, що в тебе є тут, щоб ти краще розумів навколишнє, яке біля тебе? Бо ми пробігаємо, не бачимо, інколи захоплюємося чимось в Польщі, в Німеччині, хоча в нас може бути краще. Та гірше, ми дуже часто слухаємо русський реп. Ну, тобто, реально, ти відкриваєш там якийсь чарт Ютуба, і там просто така якась жесть несеться. І я розумію, що більшість людей реально живуть не тут думками, вони просто ментально відсутні, і там ми намагаємося їх повертати. Бо ми говоримо про якісь прості речі, наші герої, це прості люди, з якісь локальні
локальні герої з різних регіонів, які щось просто в якийсь момент вони ментально повернулися сюди і почали щось робити. Але чи хочуть українці бачити цей дім, а не жити ілюзіями? Простіше ж жити ілюзіями якогось серіалу, фільму чи стереотипами? Ну, все, на все свій час. Не дуже радує статистика українізації, наприклад. Ми в 90-х роках мали відповідь на запитання, чи ви спілкуєтесь українською в побуті на рівні 30%. Зараз ми маємо на понад 50%. Ми маємо надзвичайно потужне громадянське суспільство. І там ми, напевно, серед країн цієї тюрми народів є країною з найрозвинутішим громадянським суспільством. Тому зрозуміло, що є величезна в нас кількість людей, які не прокинулись. Але ми на те і є, щоб провокувати до цього. Я такий короткий відступ. У нас в проєкті були з Казахстану приїхали службовці і активісти. Коли ми їм розказували, що в нас можна просто зайти на сайт, знайти інформацію всю про службовця, глянути декларацію чи написати запит на публічну інформацію, через 5 днів отримати, вони сказали, це як так? А чого це все вам мають розказувати? А хто ви такі? Коли ми хочемо, тоді ми розказуємо, а не щоб на вашу вимогу. З одного боку, так, у нас майдани, українці прогресивніші на фоні країн тюрми народів, але загалом українці бояться змін чи не дуже? Звісно, всі люди бояться змін. Ну як? Ну, якщо ми дивимося на країни Європи, ну, німець швидше почне щось нове робити, чи француз? Німець щось нове робити? Та ну, німці суперконсервативні. Мені здається, що якраз ми маємо змогу робити щось швидше через те, що ми трохи не відчуваємо землі під ногами. Через те, що ми не відчуваємо цієї історичної тяглості, не маємо якихось родових помість, умовно, в нас є величезні перерви в історії. Ми нещодавно перестали бути кріпаками, в нас паспортизація сіл відбулася там одне покоління тому. Ну, умовно, та? Тобто є безліч якихось речей, які в нас оцей наш нашу тяглість такого ґрунту під ногами, вони постійно вибивали її. І, власне, це, там, якщо ми подивимося там, на те, що сталося в Сінгапурі там, чи в якихось країнах, які створювали, творили свою історію, писали її в часі дуже швидко, ми є схожою країною, яка має величезний історичний контекст, але не має цієї тяглості. Ну, тобто, помітьте, цього року вперше, напевно, так масово люди почали казати, що це річниця не незалежності, а відновлення незалежності. Тобто, до нас тяглість повертається, але все ще доволі багато людей, вони не відчувають цього ґрунту. І тому, і це мінус величезний начебто, але це і плюс, бо це дає нам широкий простір для того, для змін. Бо там, де ти перебуваєш в якійсь невагомості, тобі значно, в тебе значно менше страху. У нас дуже модно зараз шукати те, що нас об'єднує. Цим займають що органи влади, що історики, що активісти. Які органи влади шукають, що нас об'єднує? Ну, поки що офіс президента, ага. То Мінкульт. Шукають, не знаю, наскільки в них це виходить. А що українців об'єднує? Свобода. Чи можна на цьому побудувати якийсь свій національний міф? Що який би нас об'єднав? Не знаю, мені здається, що національний міф, він також
це якась, ми живемо в значно складнішому світі, аніж світ, який складається з національного міфу, національної ідеї. І саме тому нам так заходить там національна ідея Леся Подрів'янського, бо ми протиставляємо собі самі ідеї мати національну ідею. Чи знімаєте ви щось для архіву, а не для публікацій? Що розумієте, що ми все архівуємо. Знімається на увазі, що ви зараз не публікуєте, ви розумієте, що так, це на 5 так, на 10 років так, потім можна буде. Так. Навіть деякі історії, які ми публікуємо, ми усвідомлюємо, що вони зараз не вистрілять, але, ну, тобто нам не важливі якісь там тренди Ютуба, але ми розуміємо, що там через років 10-20 це просто буде надзвичайно важливо. Всі проекти рано чи пізно закінчуються, якось трансформуються. Де оцей пік Ukrainer, що ви його розглядаєте? Що тут ми або завершимо, або трансформуємося, або взагалі розділимось на 3-4 інші проекти? Штука в тому, що Ukrainer як проект вже помер. Бо Ukrainer став спільнотою і почав об'єднувати дуже багато різних проєктів. І до нас зараз, як можна прийти зі своїм проєктом, так і власне ми за цей рік там реалізовуємо 15 різних спецпроєктів. І та частка основна нашої діяльності Ukrainera як колись проєкту, який мав якийсь початок, і ми бачили його закінчення, бо ми собі уявляли на початку, що ми проїдемо одне експедиційне коло навколо всієї України, зробимо найбільш такі іконічні історії з різних регіонів і все, і закриємо проєкт, бо скільки можна їздити. А виявилось, що в нас цих іконічних історій на кожен регіон стільки, що можна і 200 років їздити. Тепер це не проєкт, це вже платформа, спільнота, можливість для розвитку. Що розчаровує в українцях? Прийняття корупції. Що вражає в українцях? Безстрашність. Була пропозиція купити Ukrainer? Я думаю, що всі розуміють, що це безглуздо. Яке відео ще не зняли, але дуже хочеться зняти? Острів Зміїний. Там з силовиками треба домовлятися. Чому не подавалися? Вже було дуже багато спроб. Чому не подавались на посаду виконавчого директора Українського культурного фонду? Бо я не управлінець державний і не хочу ним бути. Чому у вас так багато волонтерів? Звідки вони всі беруться? Бо нас багато українців. Найважча експедиція? Це перша експедиція при Азов'ям. Це, напевно, була найважча експедиція. Ми потрапили в якийсь такий складний час. І якщо це бліц, то це все. Найбільший стереотип про українців. Найбільший стереотип. Що ми їмо сало? Дуже багато. Ну, я не знаю, мені здається, що це стереотип, який там якийсь такий візуальний просто це сало, особливо в мусульман. Так, ну от я не їм сало. На кого з героїв ваших відео хотілося б бути схожим? У нас був оператор, який казав, що після кожної зйомки він хоче зайнятися тією справою, про яку ми знімали. Тому я думаю, що багато в нас є рольових моделей. Україна завтра це? Це просто вільна країна, демократична, з прозорими і потужними інституціями. У вас написано «Ukrainer – експедиція України, люди, місця, історії». Банальне питання буде, але, я думаю, цікаве для людей. Люди, місця, історії, які найбільше вразили? Я
Їх так багато насправді. Може, з тих, що опубліковані, бо я думаю, що є ще не опубліковані, люди не бачили. Не опублікованих, напевно, сотня зараз. Я назву з перших, насправді, в нас була історія про Мішелі Якобі, яка потім теж зробили документальний фільм, який зараз виходить в прокат, який не ми робили, але ми надихали. Мені здається, що ця історія вона і підтримала самого Мішеля сильно тоді. Це одна, це німецький еколог, який переїхав на Закарпатті, займається буйволами. Ще одна історія — це історія про Валерія з села Панасівка. Це художник, скульптор з маленького села, там на 19 людей, якомусь на той момент було 79 років. І ми зібрали дуже швидко 110 тисяч гривень за 2 дні. Тисяча людей нам задонейтила на те, щоб він здійснив свою першу в житті закордонну подорож. Це була подорож до Греції, бо він надихався грецькими міфами. І ми це все знімали, і зараз завершили теж документальний фільм, який зараз подаємо на різні міжнародні кінофестивалі. Це друга історія, тобто це історії з продовженням. Якщо говорити ще про якусь таку історію, яка мене особисто дуже вразила, це було враження в момент зйомки ще. Це була історія про бортників, бо для нас це було таке руйнування міфу, точніше, руйнування наче вже якоїсь це було руйнування міфу про те, що бортників вже не існує. Бо в енциклопедіях, на Вікіпедії скрізь було написано, що бортництво зникло на початку 20-го століття в Україні. І ми приїжджаємо до бортників, які продовжують займатися бортництвом. Це бджільництво в лісі, вулики, які виглядають як стовбури дерев, тобто це дикі бджоли, от, і абсолютно нерентабельна штука, але є села, які цим займаються, хоча в історичній якійсь довідці написано, що їх не існує. Як побудувати таку довіру? Це багато про довіру дуже багато говорить в українському суспільстві. У Львові робили бієнале довіри. Так собі вийшло, так? Чому? Бо всі запам'ятали один епізод. Ні, тому що суспільство не переосмислювало, не намагалося рефлексувати. День-два обговорили, після чого більше взяли це все на сміх, а не хотіли проаналізувати себе, поведінку підприємців. Є, звичайно, маленька спільнота, яка скаже, що супер, я скажу, що теж класно, але загалом люди не хотіли рефлексувати. Ви зібрали 110 тисяч за 2 дні, у вас дуже багато донейтів, вам готові давати кошти. До вас волонтерами готові ті люди, не тільки молоді, а й старші, я знаю знайомих, які кажуть, я піду до Ukrainer без проблем. Як побудувати таку довіру в країні, де всі один одного не довіряють? От я не скажу, що в нас один одному не довіряють, і в нас росте рівень довіри. І довіра – це одна із наших, тобто суспільна довіра – це одна із наших цілей підвищення рівня суспільної довіри. Бо середовище, в якому є довіра, рухається вперед значно швидше, значно більш імовірними стають якісь космічні проекти в середовищі, де є довіра. І тому ми розвиваємо довіру самі, а вже якось боком виходить, що і довіра до нас розвивається. Ви використовуєте найміг території, які в нас не прийнято говорити. Та, у вас є Полісся, Басарябія. Класично в Україні у нас все поділено на області. І в якийсь момент адміністративно-територіальної реформи сказала, давайте ми піднімемо історичні назви, повернемо Галичину, Волинь, об'єднаємо області. Треба залишити так, як є?
чи все-таки використати історичні назви, і вони будуть краще відображати регіон, можливо, економічно, соціально? 100% треба використати історичні назви. І от ви кажете, так як в нас прийнято там області, але я би завжди додавав, ким прийнято. Давайте говорити так, як Україну поділив Сталін на області, ми зараз цим користуємося. Цей додатковий момент, він одразу розставляє знаки над «і» відповідає на питання, чи хочемо ми жити з цими областями. Ну, і мені особисто здається, що наш адміністративний поділ, він абсолютно безглуздий. І вже давно потрібно його укрупнити, створити окей, десь це буде порушення історичних регіонів, бо зрозуміло, що там ділити як мінімум треба за районами, якщо не укрупнювати області між собою. Але це дасть значно позитивніші зміни, тому що є різні рівні локальної ідентифікації. От я не можу себе ідентифікувати як киянин, ми про це говорили на початку, та? Бо Київ – це мультикультурне величезне місто без якоїсь вже ідентичності, як будь-який мегаполіс. Але будь-який історико-етнографічний регіон – це просто пробіл в ідентичності людей, бо люди тут ідентифікують себе як галичани, але де є якась Галичина, її не існує. І саме тому, ну, мало хто себе ідентифікує з Львівщиною. Той бренд, який зараз використовується, ну, це добре, що там Львівська область витрачає гроші на просування бренду Львівщини. Насправді це добре, бо зрозуміло, що вони не можуть просувати бренд Галичина, поки адміністративної реформи немає. Але тобто це питання не до них, але люди себе не ідентифікують, вони не будуть амбасадорами Львівщини, бо вони себе ідентифікують з чимось іншим. Ну так, як я ідентифікую себе Бойко, я з Карпат, з карпатського регіону, але люди не розуміють, що я так говорю, ти ж ніби з Львівщини. Де логіка у твоїй поведінці? У нас дуже багато зараз говорять про мову, є закон, все супер. Ми писали відео з Святославом Літинським, одне з перших, можна буде його глянути. Там ми говорили про мовний пуризм, що нас дуже сильно вичищають українську мову, викидаючи всі етноси. Але моментом, мені здається, що у нас загальна українська культура не хоче сприймати якісь маленькі, якісь регіональні культури. Ось, даючи все під якусь одну копірку, називаючи це традиційна українська культура, теж нав'язала ще радянськими часами. Абсолютно. Це такі українські комсомольці дуже часто це роблять. Мені з одного боку подобаються проекти, які, наприклад, за чистоту мови, і це важливі проекти, але з іншого боку є проекти, які хейтять там умовно говірки і якісь регіональні діалектизми, не розуміючи, що ну, це приблизно як, тобто умовно, в Радянському Союзі хотіли зробити пароходними річки і просто вирили такі котловани, декілька річок, де повиривали котловани, в результаті від цих річок розвернулися всі підземні води і перестали їх наповнювати. І ці котловани залишились котлованами, а не пароходними річками. Приблизно так само відбувається з мовою, тому що кожен діалектизм – це такий, можливо, невеличкий рівчачок, який додає до мови, а не щось віднімає. Чим більше ми маємо якихось сленгів, діалектизмів, тим краще насправді. І тим ширший ми маємо словниковий запас і, в принципі, різноманітність контекстів, якими ми можемо володіти в мові. Але є багато комсомольців, які цього не розуміють. Чому українці постійно жаліються?
Чи немає насправді на регіональному рівні десь цього, на рівні спільноти цих жалів постійних? Це стереотип? Я би не сказав, що українці якось жаліються більше, ніж інші. Мені здається, що це стереотип. Я пам'ятаю, мені було так смішно, я якось прилетів в Сінгапур і так підряд з 3-4 таксистами говорив про політику, владу там в Сінгапурі і так далі. І мені сінгапурці жалілись на погані дороги. І це було так смішно. Я просто жодного разу не бачив навіть ями в Сінгапурі, але всі вони жалілись на погані дороги. І я собі подумав, блін, це жаління, в принципі, оці якісь самобичування, воно, в принципі, об'єднує людей в світі. Тому що тобі не може бути комфортно там, де ти живеш. Ти завжди думаєш, що десь є 100% краще. Але в результаті, якщо відкриваєш очі і дивишся, трошки озираєшся навколо, то розумієш, що той контекст, в якому ти є, він, і в якому ти себе почуваєш комфортно, він може тобі дати значно більше, ніж оці всі погані дороги. Комплекс меншовартості – це правда чи стереотип про українців? Це постколоніальна штука. Тобто комплекс меншовартості є, існує там, чим далі від там центру ми поступово децентралізуємося, але чим глибше в якусь в якийсь регіон України заходити, тим більше відчувається комплекс меншовартості. Ми, як знімальна команда, часом працюємо такими психотерапевтами. Бо нам треба спершу довести людині, що ми приїхали, що те, що ми її приїхали знімати, варте того. А потім вже починати зйомки, бо людям часом здається, що вони не можуть бути героями нашими, бо а що я такого зробив? Важливо, ну, чого саме я? І це стосується дуже часто і місць, в яких люди живуть. І ментально часом це саме через те, що люди знаходяться інформаційно в якомусь іншому оточенні середовищі. Ви певний час жили в Росії, багато подорожували по Європі. Я в Росії там пару місяців жив. Певний час, 2 місяці. Я взагалі не жив. Для мене це багато. Ну, тобто, я не можу сказати, що це прям жив. Ну, так, в 2010 році. Так, це було 11 років тому. Якщо в нас зараз теж дуже багато порівнюють, до кого ми ближче, до Європи чи до Росії? Ми завжди були далеко від Росії. Так, от що насправді дуже сильно нас відрізняє від росіян і дуже близько до нас притягує до Європи? Ми свободолюбиві, ми не боїмося. Ми не є імперією. Чим далі ми від Росії, тим більше ми розуміємо важливість меншин і спільнот всередині країни і всередині нашого суспільства. Ми страшенно любимо себе в Україні. А росіяни, вони люблять ненавидіти інших. І це колосальна різниця. Бо подорожуючи Росією, я багато проїхав по Росії. Я нікому не раджу повторювати цей досвід. Це було абсолютно неприємне. Напевно, одна з найбільш неприємних країн для подорожей, в принципі, яка не створена для подорожей. Це насправді, зустрічаючи росіян, ти постійно розумієш, що все, на чому тримається їхня спільнота, це ненависть. Це
тотальна ненависть до всіх навколо. І це просто, ну, певним чином це навіть заворожує. Навіть складно собі уявити, як настільки може якась річ, яка є роз'єднавчою, об'єднувати величезну країну. Кому з потенційних героїв ви ніколи не дасте слово в своєму проєкті? Олігархічному бізнесу, російському, тим, хто щось робить антиекологічне, людське, якесь дискримінаційне, в будь-яких там розрізах дискримінації. Напевно, все. Дякую за розмову. Дякую вам.